Доброго дня, любі друзі. Сьогодні ми з вами поговоримо про криптовалюти. Насамперед, не забувайте, що криптовалюти – це досить ризиковано і немає чіткого регулювання в плані законодавства. Тому, якщо ви торгуєте криптовалюти, ви це робите на свій страх та ризик. І так, біткоін зараз виглядає досить цікаво, але якщо він не зможе закріпитися вище за рівень цього бара, максимальна вартість якого була 28 868 доларів та 5 центів, то нічого взагалі цікавого не буде. Тобто чекаємо, що буде далі. Зможе пробити та закріпитися вище чи ні? Що до спекуляцій, наприклад, на біржі Gate.io непогано виглядають дві монетки. Перша з них – це монета з назвою 10 SET к USDT, к тезеру. Відносно рівня по цьому бару, вартість майже 50 копійок в псевдодоларах. І сьогодні ми бачимо так званий хибний пробой цього рівня. Якщо цей день закінчиться тим, що бар закриється вище за цей рівень, за 50 центів, то завтра можна подумати про купівлю цього активу заради спекуляції з зрозумілим захисним ордером типу стоп-лос нижче за мінімальну вартість, наприклад, по 49 центів. Ну і тейк-профіт також не забувайте, десь, наприклад, біля 80-85 копійок можна поставити. І наступна монета цікава – Алга, GLA. Тут ми бачимо взагалі цікаву ситуацію, вона падає, тобто ми можемо її спробувати зробити короткий продаж, тобто шорти відкривати, якщо це можливо. Треба подивитись на цей рівень біля 8 центів, 8. І якщо сьогодні проб'є цей рівень і закріпиться під ним, то завтра можна думати про шорти. Але не забувайте, що все це ризиково. Треба добре обирати біржу, де торгувати, і взагалі-то користуйтеся холодним гаманцем, де ви можете зберігати свої криптоактиви більш-менш якось у безпеці. До нових зустрічей, бережіть себе і все буде добре. До побачення.